Вперше за довгий час обвинувачена у резонансному вбивстві особисто прийшла на судове засідання. Мова йде про Тетяну Літвінову, яку підозрюють у вбивстві відомого в Рівному перекаря Сергія Літвінова. Жінка позбавила життя свого чоловіка у 2017 році. З того часу до кінця 2022 року перебувала в СІЗО. Там народила двійко дітей. Нині ж має змогу виховувати їх, знаходячись під цілодобовим домашнім арештом у звичайній багатоповерхівці. Втім, повинна ходити і на судові засідання. На одному із них були присутні і наші журналісти. Вперше за декілька років Тетяна Літвінова особисто прийшла на судове засідання. Адже упродовж 6 років навіть через відеозв'язок вона була нечастим гостем у суді. Хоча є головною підозрюваною у вбивстві свого чоловіка. Продовжуємо дослідження матеріалів кримінального провадження, зокрема, том 4, аркуш справи номер 2936, міститься висновок експерта, згідно якого зазначено, що резолютивна частина міститься на аркуші справи номер 33, вважаючи на те, що сторонам були ознайомлені з матеріалами, оголошу лише резолютивну частину. У слідах на лицевій та виворотній сторонах надано дослідження пакета чорного кольору. Виявлено кров людини та клітини з ядрами. Генетичні ознаки крові та клітини слідах на лицевій та виворотній сторонах пакета чорного кольору зберігаються між собою, зберігаються з генетичними ознаками зразка крові Літвінова Сергія. Вбивство відомого рівненського перукаря Сергія Літвінова сталося ще в лютому 2017 року. Я не хотіла його вбивати. До грудня минулого року вона перебувала в СІЗО. Там встигла народити двох дітей, одній з яких нещодавно уже виповнилося 3 роки. У 2017 році і по сьогоднішній день ви перебуваєте під вартою, так? Зачаття дитини де було? В слідчому ізоляторі? Я не знаю. Додамо, що Тетяна Літвінова на момент вбивства вже мала двох дітей 1,5- та 3-річного віку. У нас на обліку перебуває сьогодні двоє дітей цієї громадянки, які відповідно до законодавства був наданий статус дітей, позбавлених батьківського піклування, оскільки мама перебувала у розшуку, а на сьогоднішній день перебуває в слідчому ізоляторі, тобто вона не може виконувати батьківських обов'язків, тому дітям було призначено опіку зі сторони знайомих цієї сім'ї, і діти сьогодні в гарних умовах виховуються і перебувають в безпеці і всім забезпечені. Стосовно дітей, вже народжених під час відбування терміну, під час перебування в слідчому ізоляторі, то громадянка не є позбавленою батьківських прав. Тобто вона, це її діти, і в першу чергу її вирішувати, хто має турбуватися про їх виховання. Наприкінці грудня минулого року суд її випустив під цілодобовий домашній арешт. Тепер жінка мешкає в одній із рівненських багатоповерхівок. Однак з журналістами розмовляти відмовляється. Доброго дня. Добрий день. Сьогодні ж підозрювана нарешті з'явилася у суді. Однак засідання по резонансній справі вкотре перенесли. Адже на слухання, на якому необхідно було допитати свідків події, їх забули запросити. На вказаній стадії матеріали завершені. Завершені, так? Залишилися до підсвідків, так? Так. Прошу мусити перерву, зважаючи на те, що на дане вказане засідання свідки. Варто зазначити, що справа у суді триває уже 6 років, але свідків досі не допитали. Щодо Тетяни Літвінової, жодних коментарів по справі вона не дає. Будь ласочка, ми ж не даємо покази. В рамках статті їй загрожує від 7 до 15 років в'язниці. У СІЗО вона вже відсиділа близько 6 років та підпадає під закон Савченко, який рахує 1 рік за 2. Тобто фактично жінка після почутого вироку може і не потрапити за грати. Ольга Данілюк, Володимир Захаров. Новини Рівного.